Мадагаскарські таргани, ахатини та павки-птахоїди. Усіх їх у власному будинку самостійно доглядає 14-річний школяр із Вінниці. Своїх екзотичних улюбленців дев'ятикласник нікому не довіряє. Утім, показав їх нашим кореспондентам. Це африканський карликовий їжак. У будинку дев'ятикласника Віталія Крижанівського він оселився 2 місяці тому. Хлопець придбав його у знайомих через мережу інтернет. Тепер у помешканні він головний. Найулюбленіша моя тваринка – це африканський карликовий їжак. Мені ця тваринка дуже подобається, тому що вона прив'язується до свого господаря, але правда, все одно дуже шустра. Африканські їжачки відрізняються від наших європейських стандартних тим, що, по-перше, вони менші ростуть, по-друге, різна вага і різна поведінка. Захоплення екзотичними тваринами у хлопця з дитинства. Спершу він зібрав ось таку колекцію різних жучків та комаха. 2 роки тому батьки придбали Віталію перших живих тарганів – мадагаскарських. От після того, каже хлопець, домашніх улюбленців щораз стає дедалі більше. У мене зараз близько 20 видів різних тварин та рослин. Найбільші таргани в світі – мадагаскарські таргани. І на другому місці найбільші лісові таргани – архімадрида тиселята. Також є інші таргани – це мармурові таргани, зоофобуси, равлики, ахатини та павки-птахоїди. Це леопардовий еоблефар, ящерка з сімейства геконів, харчується різними тарганами та комахами. За усім цим Віталій доглядає самотужки. Знає, кого, коли і чим слід годувати. У яких умовах вирощувати та який температурний режим підтримувати. Утім, батьки розповідають, кількість екзотичних тварин у будинку незабаром знову збільшиться. Він сказав, що хоче змію. Я змій боюся. Ну, так як він настаює, що він хоче змію, я кажу, добре, пробуй це. Мусю дитину підтримувати і допомагати йому в тому, що він хоче, в тому, що він, у нього є бажання, і ми йому стараємось допомагати в цьому всьому. Аби тварини не повтікали зі своїх домівок, їх стінки Віталій змащує вазеліном. Каже, його запах мешканців відлякує. Нині хлопець працює над науковою роботою, а згодом мріє стати відомим ученим. Іван Нейліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер».